Вельмишановна пані канцлер, хочу вам подякувати за той інвестиційний форум, який вперше за історію наших двосторонніх відносин проведений на такому рівні. Більше 600 учасників інвестиційного форуму. Це є яскравий сигнал того, що німецький бізнес реально зацікавлений в інвестуванні в Україну, що німецький бізнес реально зацікавлений в нашому спільному розвитку, що німецький бізнес усвідомлює, що в Україні проводяться реформи, і тому українська економіка є цікавим полем для німецьких інвестицій. Наш порядок денний подальший, звичайно, це подальше проведення реформ з вашою підтримкою. І ми вже обговорювали про те, що для того, щоб українські реформи були ефективні, нам необхідно підвищити інституційну спроможність різного роду органів державної влади в Україні. І зараз наші відповідні відомства ведуть дискусію про те, щоб отримати технічну допомогу на базі програми твінінга, в першу чергу для податкових і митних органів України. Це дасть можливість, з одного боку, запровадити чесні і прозорі правила для українського і німецького бізнесу, і інших інвесторів, які прийдуть до України. З іншого боку, це дасть можливість побороти корупцію в органах Державної фіскальної служби. Тому один з основних елементів нашої спільної роботи – це створення інституційної спроможності органів української державної влади, податкової, митниці, інших органів, для того, щоб запроваджувати середовище сприятливе для українського бізнесу. Ми високо цінуємо рішення щодо виділення для України 500 мільйонів євро кредиту на відновлення як інфраструктури, так і на отримання тимчасового фінансування для заповнення українських газових сховищ газом. Вкотре хочу зазначити, що Україна є надійним транзитером. Україна в минулому році виконала всі свої зобов'язання щодо транзиту і забезпечила постачання природного газу до країн-членів Європейського Союзу. І в цьому році ми виконуємо і сподіваємося, що так само буде виконувати Росія.